Ti Добрий вечір. Рівно пару хвилин по шостій, четвер, як завжди, ми в нашому рідному Вагабунду. І як завжди, за підтримки Morris Group, Йод. І сьогодні у нас в гостях франківець, але такий франківець, який може гордитися франківськ абсолютно. Я б навіть сказав, що це, в принципі, за межами франківську, це зірка. От. Роман Гавриш, який є співзасновник агенції Ambulance, маркетолог, лектор ведучих навчальних програм в Могилянці, Києво-Могилянській бізнес-школі. Колись разом з сербським дизайнером Йованом Роцановим створив візуальний стиль Івано-Франківська, який вийшов на секундочку до шортлиста Каннських левів. Для тих, хто це знає, то зрозумів про рівень, а для тих, хто ні, то в Каннах, крім конкурсу фільмів, документалок, порнофільмів, в тому числі, і проводиться Каннські леви, це конкурс світової реклами. І я не знаю, чи попадав ще хтось з України хоча б навіть шорт-лист, ми зараз уточнимо. А сьогодні Роман тут, вдома в себе. Він волонтер у Івано-Франківському координаційному центрі, який називається Save Ukraine Now. Його, мабуть, всі знають, який допомагає армії. Ну, і оскільки це воєнний йод, то говорю про Україну, українців у війні. Добрий вечір, Роман. Добрий вечір. Часи кризи, хаосу, як ти колись сказав, на TEDx у Львові у 2019 році породжують найсильніші мрії. Війна – це апогей хаосу. Яка мрія може народитися у цьому от зараз, у цей час, серед такого жаху? Це дуже хороше запитання. Мені здається, що ми якраз зараз всі творимо цю мрію. І, принаймні, в мене в Фейсбуці, то, що я дивлюся, люди багато мріють про те, що ми можемо зробити після війни. Наприклад, навіть банально там архітектури Маріуполя. Та? Типу, що от є зруйновані речі, і що ми будемо робити натомість. І це є певна мрія, певна пропозиція, певна конструкція, що би ми хотіли. Мені дуже подобається ця динаміка, і я думаю, що ми хочемо вимріяти, витворити нову пропозицію від українства, якщо так ширше трошки брати, не просто України, від українства світові. Це надзвичайно хороша ідея. Поки що, як на мене, ми не знайшли і навіть іноді рухаємося не в тому напрямку, в якому треба, так як спільнота, але сам пошук мене надзвичайно тішить і надихає, що ми пробуємо знайти, що ж ми можемо сказати світові, що ж ми можемо таке запропонувати, щоб вийти вперед з якоюсь такою ціннісною, я її називаю ціннісною пропозицією для світу, для нового порядку. Всі дуже часто говорять про новий світовий порядок. І як на мене, це дуже важливий процес. Не знаю відповіді на нього наразі, але я сам буквально навіть там вчора і сьогодні думаю про цю якраз ідею цієї ціннісної пропозиції, цієї мрії. Мрія – це надзвичайно важливо, і нова Україна, і нове українство має мати в собі всередині таку ціннісну пропозицію. Ти сказав, що ви рухаєтеся не в тому напрямку, який ти вважаєш, не в якому і в якому, на твою думку, ми мали би рухатися. Ну, те, що мене непокоїть, зокрема, це, наприклад, напрямок ненависті. Mm-hmm. Та? Мені здається, що напрямок ненависті визначально деструктивний. Тобто, якщо ми говоримо про пропозицію світові, то, як на мене, ненависть – це якраз в деструктивну. Тобто ми помножуємо, або, грубо кажучи, проєктуємо помноження того самого, що маємо зараз. Тобто ми зустрілися з ненавистю і віддаємо ненависть. Та? Тобто це є такий якби формат, який веде, як на мене, до певного деструктивізму. Я знаю, що багато хто зі мною не погодиться, і багато хто вже в мене кидає
кидає каміння в цьому сенсі. Але мені здається, оця тенденція до знелюднення ворога в абсолютних вимірах, тобто там такі тези, що хороший росіяни і мертвий росіяни і так далі. Тобто оці речі, як на мене, ведуть якраз нас в глухий кут. Тобто вони не дозволять нам мислити і розвиватися і робити, власне, пропозицію. Чому пропозиція? Бо про це, про розвиток. А ненависть вона згортає, вона деструктивна по своїй суті. І, відповідно, якщо ми хочемо щось пропонувати світу, нам потрібно шукати, як би це дивно не було в контексті війни звучало, але позитивні конструкти, а не негативні конструкти. Ну, я теж з свого боку, я би з тобою вважаю, що спірно в певній мірі. Та. Хоча я, наприклад, слово ненависть не вживаю дуже багато років особисто сам. Я його заміню якимись другими словами. Я не говорю ненавижу і так далі. Дуже багато років, у мене скоро само відмерло. І з цього боку мені зрозуміло, що продукувати ненависть – це безсенсовна річ, яка нікуди не веде. Но з другого боку вважати, я так різко скажу, інсектів людьми, а після того всього, що вони творять і натворили, ну, в мене друге слово, як інсекти, або то, що ще колись фашисти казали, унтерменші, і це можна з цим сперечати, то казати, чому вони саме унтерменші, хоча це звучить і по-расистськи, зверхньо. Я це все розумію, так. А мені здається, що тут якась дуже проста історія. Ми віддзеркалюємо те, що в нас летить в такому випадку. Тобто, грубо кажучи, ми робимо абсолютно, дивіться, яка логіка. Ми кажемо, що ми не росіяни. І про це дуже зараз багато суперечки. Навіть от буквально я нещодавно сперечався з Мариною Стародубською, викладачкою так само Києво-Могилянської бізнес-школи, якраз про культурні коди. І вона стверджує, що ми дуже різні з росіянами, що в нас мало спільного. Я стверджую, що не треба, як це, ховати слона в магазині посуду там, та, і старатися не дивитися на нього, і применшувати його, і так далі. Треба якось визнати нашу близькість, зрозуміти, в чому вона нам подобається, в чому не подобається, знайти ті моменти, які не подобаються, зустрітися з ними, тому що переважно кого ми найбільше не любимо? Того, хто виражає якісь негативні характеристики, які є в нас. Тобто ми його... І ми реагуємо, це наша реакція. І ми на них реагуємо, власне. Реакція, тому, як на мене, зараз йде така, з одного боку, вона абсолютно природня. Тобто, дивіться, знову ж таки, це тенденція знелюднення, от ти навіть дуже добре сказав, інсекти. Тобто, що це ми беремо? І людей, вони, очевидно, належать до Homo sapiens. Так. А ми беремо, заперечуємо очевидний факт їхньої приналежності до Homo sapiens і понижуємо, нібито в нас в етичному рангу, їх до інсектів. Тобто, грубо кажучи, це така дія, яку робить фактично кожна нація, яка проходить оцей шовіністичний сплеск. Так? Тобто, і це не є добре. Тобто, ми бачимо наслідки, коли це заходить далеко, воно перетворюється в фашизм і так далі. І ми виступаємо проти цього, так само, дивіться, логіка, просто це такий трошки циклічний рух. Так? Тобто, СССР переміг нацизм і фашизм, заразився цим нацизмом і фашизмом, тому що СССР, Росія прийняла правонаступництво СССР, вона культурно, ідеологічно і світоглядно прийняла правонаступництво, вона повторює цей, знову ж таки, нацизм і фашизм відносно нас уже. І ми тепер знову робимо ту саму помилку. Тобто, як і вони. Ми беремо тепер і їх так само знелюднюємо. І цей гріх беремо на себе. Точно. Так. І відповідно, як на мене, цей такий цикл, він замкнений. Нам його треба розірвати. Це дуже складно. Дивіться, природньо так і робиться. Для того, щоб могти когось вбивати, його бажано знелюднити. Тому що інакше це дуже складно зробити. На хвилиночку, ми вбиваємо людей. І для цього це має бути дуже суттєва така внутрішня, емоційна і світоглядна готовність до цього. І легше робити, коли ми їх понижаємо в класі, але це робили, власне, пропаганда це і робить. Будь-яка пропаганда. Її задача в тому, щоб знелюднити твого ворога, тобі так легше буде його вбивати, легше боротися. Тому для військових, наприклад, для тих, хто на війні, безпосередньо ті, хто стріляють, мені здається, та логіка
повинна залишатися. Ну, треба психіку утримувати собі. Точно, звичайно, якось, щоб не зійти з розуму, це дійсно дуже важливо. Але в інтелектуальних колах, мені здається, це небезпечна тенденція. Я не говорю про публіку, бо на етапі війни для публіки, мені здається, це також нормальна тенденція, ми з нею нічого не зробимо, туди лізти не треба, і якщо ми там десь запостимо, я знову ж таки наражаюся на небезпеку, кажучи такі речі. Але в інтелектуальних колах ми повинні декомпонувати цей процес, ми повинні глибоко дивитися в нього, тому що потім на нас стане відповідальність така, а що ми потім будемо з тим робити в суспільстві? І в нас має бути план по декомпозиції ненависті. Якщо в нас не буде плану, то ця ненависть загноїть суспільство. Я говорю такими, може, метафоричними категоріями, але вона загноїть суспільство, і ми повторимо ту помилку в якомусь іншому варіанті. Можливо, навіть всередині себе почнемо шукати. Завірусить. Тобто це така важлива річ, і воно вже проявляється іноді. Воно вже проявляється, наприклад, в реакції там нашого мера, який каже, не обслуговуйте людей російською мовою в закладах. І так далі. Тобто ці речі, насправді, ми, якщо будемо з ними необережними, то ми можемо заразитися цією холєрою, бо, знову ж таки, це дуже така цікава річ, хто найбільше страждає від того самого ковіда? Ну, лікарі. Чому? Угу. Тому що вони з ним контактують, вони з ним борються і контактують. Так само ми зараз страждаємо, починаємо страждати від фашизму, це, знову ж таки, дивно звучить, тому що ми боремося з ним і контактуємо. Тобто це є беззаперечна така логіка, і тому треба дбати про засоби безпеки, такої етичної, моральної безпеки перед лицем оцього загрози фашизму, коли він заліз буквально до нас на територію, і не тільки на територію фізичну, але й на територію культурну, емоційну, моральну, етичну. Тобто оце є та територія, де також йде певна боротьба. І нам треба це розуміти, що війна за змісти йде зараз в тому числі. І нам її треба вести продуктивно, в сенсі, от знову ж такого, цього пропозиції створення чогось позитивного в значенні відтворення, розквітання життя, а не занепаду смерті ненависті. Тобто для мене це такі протилежні динаміки. І повторюсь, якщо на війні логіка ненависті, там, де ви конкретно стріляєте, вона доцільна і здорова, і раціональна. Тобто, що значить раціональна? Тобто, якщо ви так будете робити, вам так легше буде виконувати свою роботу, а значить ви з більшою ймовірністю вернетесь додому при голові. Тому там це нехай залишається. Але чим далі з того боку, чим більше в інтелектуальний, етичний, культурний простір, тим цього повинно ставати менше, і бесіда повинна бути така, яка дозволяє потім відштовхнутися від цього і запропонувати новий дискурс, як на мене. Ну, можу сказати, що в теперішній час це така досить дисидентська позиція в тебе. Я абсолютно згоден. Я ж кажу, вона, ну, я наражаюсь постійно на таку справу, але мені здається, що це небезпечно про це не говорити. Ну, отак. Я згоден з тобою. Ти кенселинг культури, теж попадає сюди? Ну, власне, я зараз, по суті, виступаю в цій кенсельній культурі. Та? Тобто, мене можуть закенселити через таку мою позицію. Та? І це важлива річ. Я загалом думаю, що кенсельна культура, тут треба дуже обережно до неї також ставитися, тому що треба розуміти, це має бути такий публічна дискусія з приводу предмета кенсела і розуміння наслідків. Кенсела. Тобто, якщо ми щось виключаємо, то це дуже цікава така. Бо дивіться, з одного боку, навіть така дихотомія або таке протистояння є. Ми з одного боку про інклюзивність і тут же про кенсельну культуру. Mm-hmm. Кенсельна культура – це ексклюзивна культура. Ми виключаємо щось, навіть слово саме виключати. Та? Тобто, ексклюзивна культура, а ми про інклюзивність. Так, чекайте, ми про інклюзивність чи про ексклюзивність? Давайте домовимося. Але тут важливо, тому що ясно, ні повна інклюзивність, ні повна ексклюзивність в конкретних випадках не є доречною. І отут питання, де ми цю лінію проводимо? Тобто ця кенсельна культура, десь вона буде абсолютно доречною, а десь вона буде деструктивною. І без прямої дискусії про це, без відкритої, отак як ми зараз говоримо, я повністю зняв-забрало і говорю такі речі, про які мені може прилетіти, так?
без такої відкритої, відвертої дискусії, мені здається, що кенсельна культура, вона може захоплена бути такими масовими вірусними течіями, які не завжди конструктивні. Тобто, бо комусь щось сподобалося, це підняли на хайп. Оця хайповий підхід в кенсельній культурі мені не подобається. Там повинен бути не хайповий підхід, а підхід раціональний, підхід проективний, стратегічний, давайте ще інакше. Тобто, от я проти хайповості в кенсельній культурі, а вона дуже хайпова сама по собі. Ну, вона, тому що тема хайпова точно, така. Да, і вона в корні хайпова. Да. А те, що я пропоную, це позбавити її хайпа, не стане так прикольно кенселити тоді. Тобто, і оце в цьому смислі я також трошки там відрізняюсь. Хотів би я побачити твою дискусію з Фаріон. Я боюся, що це би було слово дискусія, тут би було недоречно. Ну, ми, мені здається, існуємо в різних світоглядних площинах, і нам би, в принципі, складно було знайти. Бо дискусія, як на мене, передбачає наявність одного категорійного апарату, де можна домовитися хоча б про терміни. А тут мені здається, що ми б з нею не домовились про терміни. От уявлення по Україну почали мінятися з території корупції, з бідності якоїсь недоросі. Ми раптом доросли до країни дивної мужності, так, дивної якоїсь солідарності, тобто фантастичної, якої я не знаю. Я, наприклад, не очікував такої солідарності народної, так, яка бореться за свободу проти сильнішого суперника, як Давид проти Голіафа. Так, красивий так. образ. Це таке взагалі якась біблійна чисто історія. Супер. От насправді виглядить. Це так і є. Так. От. І це органічний образ, він виріс з самої реальності, свідомості західної публіки, його тепер пробую закріпити і розвинути твої колеги, друзі, взагалі, ну, люди, які... Почалася промо-кампанія від Мінцифри, почалася кампанія в агенції «Банда» про те, що Україна – це сміливість, це «Брейвері». Білборди навіть закупилися, як я знаю, в Нью-Йорку, тобто, вроді би, всі ходи це правильні, так? Як на твій погляд, як фахівця, це класно зроблення, це попадання в аудиторію? Тут знову ж таки, це знову буде цікава позиція. Давайте розділимо її на кілька елементів. Те, що є загальна кампанія, яка виходить уніфіковано, те, що вона зроблена абсолютно професійно, це є супервеликий плюс. Я думаю, що це прекрасно. З приводу сміливості, навіть в етимології слова, сміливість, там є деякі нюанси, які мені персонально не дуже подобаються, тому що, ну, якщо взяти про характеристику людини, якщо ви візьмете, там, наприклад, когось, скажете, він сміливий, то це, я не зовсім певен, що це є класний атрибут сам по собі. Тобто, що якщо от брати самостійно, бо коли ми говоримо про такі кампанії іміджеві, то вони певним чином характеризують нас. Та? І якщо єдине, що можна сказати про людину, що вона смілива, це, як на мене, не дуже компліментарний такий вислів. Та? Тому що в сміливості є різні, ну, точніше, навіть ні, от саме в сміливості, чому я кажу про етимологію, тому що там сміть, як мати право, там, і так далі. Тобто, якась претензія на деякі речі. І коли ми говоримо про сміливих людей, це, як правило, такі безрозсудні люди, які роблять всілякі такі речі, які більшість не робить, там, да, будемо говорити. То в цьому смислі вона мені не дуже подобається, але повторюсь, це зараз ми говоримо про дуже великі відтінки, про які... Бревері більш точне слово. Я би казав відважність, здається. Наприклад. Та? Відважність, так. Да. Чому? Тому що там є зважити. Оце, важити. А важити – це думати. Та? У сміливості цього немає, є претензія в сміливості на те, що я можу робити собі, що хочу. Оце якраз навіть етимологічно, то мені трошки... Але це, знову ж таки, ми вже зараз йдемо на такі тонкі категорії, і тут вони мені в цій тонкості трішки не подобаються, але загалом я думаю, що це хороша ідея, що є професійний підхід, грамотне виконання, є толкова робота з боку агенції і є толковий запит з боку державних органів. Тобто, як нове явище самого такого підходу. Мені це фантастично подобається. Я думаю, що так і треба робити. І дуже правильно, що це робиться, коли держава замовляє професійні послуги в локальній, одній з найкращих агенцій, там топ-3, топ-2, топ-1, і в деяких вимірах, залежно від того, як ми вимірюємо їхню роботу, там по креативності №1 вони, і так далі. Тобто ви берете і займаєте, і наймаєте найкращу в країні агенцію, і робите кампанію від свого імені, і тиражуєте її по всьому світу. В цьому смислі сам цей підхід
підхід фантастичний, я тільки можу поаплодувати і подякувати всім, хто причетний. Це той випадок, коли держава дивує і радує насправді. Власне, так. І не тільки держава, але цей сам підхід такий, що хлопці зробили толкову роботу, держава зробила толкове замовлення, все закрите. І держава взяла це, вона виконала. Так, власне, і заекзекютила, виконала. Тобто оці речі, як на мене, і є засадничими тут, тому йти в деталі про там, ну, ці от пропозиції, бо, знову ж таки, коли ми говоримо про сутність бренда, то для мене сутність бренда лежить завжди у пропозиції ціннісній. Тобто, яку цінність ми світові несемо. І повторюся, що якщо там запитати, то цінність, сміливість сама по собі не дуже несе. Тобто, вона така, ну, не зовсім теж також продуктивна. Тобто, ну, і що? Сміливість, щоб що, хочеться запитати. І оцієї відповіді поки немає. І мені здається, що, ну, типу, але це і не ну, на даному етапі ще й важко очікувати, бо немає публічного дискурсу, в якому ми думаємо про цю цінність. Тому загалом, як мені здається, хороша тема і все дуже добре зроблено. Ну, мені здається, може, я можу так відчути, що саме bravery, саме англійське слово, воно має більш точне відношення саме до воєнної звитяги, до от, то про що ми говоримо. Прошу? Bravery. Ні, ну, з приводу брейвері, тут знову ж таки залежить, що ми хочемо сказати. І це знову стосується стратегії. Тобто ми зараз знову йдемо в стратегію. Бо, повторюся, брейв сам по собі або сміливий, бравий, або відважний, бравий. Це, ну, це хороша характеристика, але треба розуміти, що ж ми хочемо потім запропонувати. Та? Тобто, і от за цим потім поки що у нас немає, але це не претензія, щоб ми правильно розуміли, це претензія не є до там, агенції, наприклад. Ну, це зовсім. Так. Це якраз радше запит до суспільства, до нас в тому числі. А чи як ми думаємо, що ми для чого ми маємо бути сміливими? Зараз ясно для чого. Типу, бо зараз у нас є шанс привернути увагу всього світу до нас і запитати, чим же ж ми можемо бути корисні цьому світові, що ми можемо запропонувати. І оце, як на мене, поки що питання, яке залишається без відповіді, нам треба це продумати. І в мене там навіть якось в Фейсбуці я запостив Бикова, і набігло багато людей розказувати мені, що росіян постити не треба. От, і там ми почали думати про цю якраз ідею, що ми можемо зараз запропонувати. І багато хто говорив, що, що ми про свободу від неправди, від брехні російської і так далі. Я кажу, слухай, тут може не про свободу, може ми все ж таки про правду. Mm-hmm. Тобто зараз, вочевидь, Росія – це столиця брехні в світі і столиця кривди. А у нас брехня і кривда – це синонімічні поняття і дуже цікаві такі. Навіть етимологічно вони такі інтересні. І відповідно, що ми зараз пропонуємо певну правду, навіть на рівні, якщо ми подивимося дипломатію світової, ми піднімаємо ті питання, які правдиві, і люди не хотіли про них говорити. Тобто ми зараз, як на мене, правда більш конструктивна, ніж та сама, наприклад, сміливість, але про це не говориться зараз. Це складніша така категорія. Та? І правда, вона дуже цікава, тому що ми дійсно боремося проти брехні, ми боремося проти викривлення фактів, і це ще з того зі збиття Боїнга ми боремося про це. Тобто це насправді такий, така послідовність дій, яка призвела нас до цікавої позиції в світі. І от, наприклад, територія правди мені подобається з точки зору пропозиції значно більше, ніж, наприклад, сміливість. Але це, знову ж таки, вже такі стратегічні деталі, які треба суспільству обговорювати, що ми хочемо транслювати, за що ми хочемо боротися. І те, що роблять наші дипломати, мені видається фантастичним. Вони якраз стикають глобальну спільноту з неправдою дипломатичною, не тільки російською, а загалом світовою. Той самий Будапештський меморандум. Що ми з ним зробили? Ми зробили з ним неправду. Та? Тобто, грубо кажучи, ми його протрактували вільно. Маю на увазі, ми це світова спільнота. Тобто, ті, хто відповідав був за цей Будапештський меморандум, протрактували вільно. Значить, неправдиво поставились до ситуації. А ми про це їм кажемо. Дивіться, меморандум. Дивіться ваші угоди, дивіться, хто голосував за приєднання Росії до ООН. Це вона як правонаступниця СССР туди увійшла. І так далі. Тобто дуже багато таких речей, про які люди якби не хотіли, незручно говорити, не прийнято в дипломатичних колах. І ми їх протиставляємо, вимагаємо від них правди. Ми зараз такі якби провокуємо правду в світі. І Росія дуже в цьому смислі цікавий опонент, тому що вона якраз столиця неправди. І це фантастичний, мені здається, процес. Якщо
ми зуміємо зберегти це, тому що питання також до нас, бо корупція – це також певна неправда, mm-hmm. певна форма викривлення правди, та? Тобто як вона має йти. От. І відповідно, якщо ми зуміємо це зберегти і почати плекати і вирощувати цю концентрацію на правді, ми, здається, досягнемо фантастичних успіхів. Ну, навіть, от, по моєму відчуттю, що досить такий зараз не дипломатичний дискурс, такий, де таке снуло це болото дипломатичне, коли обтікаємо, так говориться, як завжди, в піджаках, і це подача від нас така йде пряма і не зовсім дипломатична. Власне. Вона збуджує якось, вона освіжує, мабуть, освіжує цю історію. Бо, ну, і це надзвичайно така цікава дискусія, навіть стосовно, якщо ми візьмемо не тільки дипломатію, але й, наприклад, віру візьмемо, що там відбулося з папою. Та? Тобто ми mm-hmm. виставили також претензії до папи. Уявіть собі, там, 100 років тому. Хто би посмів папі пред'явити? Але ми відчуваємо правду угу. за своєю позицією, яка дає нам легітимність пред'явити так. папі. Тата, власне. Ух ти! Я такий думаю, нічого собі охреніли в цьому хорошому смислі. Та. Тобто, і оця правда, вона, як на мене, вона настільки сильна, що ми можемо дійсно навіть папі пред'явити. І ми можемо пред'явити США на дипломатичному рівні, ми можемо пред'явити Британії щось і так далі. Тобто ми і Росії так само, ми можемо, ми викрили правду про їхню, про стан їхніх збройних сил. Тобто ми покажемо, дивіться, правда яка. Ми викрили стан про те, хто вони як люди на прикладі Бучі. Ми викриваємо правду зараз. Мені здається, це фантастична місія. Якщо ми це зможемо утримувати і вести за цією правдою, то це буде просто круто. Але це також і вимога до нас, тому що правда дуже серйозна. Насамперед ми це маємо. Нас дивляться, на нас ми завжди, а ми правду кажемо, а ми правду кажемо, а ми правду кажемо. І знову це знову вертає до нас, і воно надзвичайно вимогливе, але дуже амбітне. І мені це так подобається, навіть в контексті нашої бесіди. Тобто, бо нам треба навчитися, а мені здається, культурно ми трошки втратили за там багато років вміння дискутувати публічно, якраз в сенсі пошуку правди. Mm-hmm. Тобто ми там в Фейсбуці, ці срачі, то це якраз такий протилежний пошуку правди. Тобто ми якраз оцей там кенсельна культура, оці хайпи і так далі. Ми не вміємо структуровано вести дискусію, щоб можна було прийняти позицію іншого на певних правилах. Тобто якщо за правилами дискусії правильно ви її ведете, і ви дійшли до протилежного висновку, ти можеш сказати, ой, я був не правий, перепрошую, та? Тобто змінити позицію. Mm-hmm. Майже так не робиться зараз, але це є таким, мені здається, базовою вимогою до того, щоб ми могли продовжити це робити. Та? Тобто, щоб ми продовжили оцю правду культивувати. Мені от зараз здається, це для нас величезний цивілізаційний шанс. Це не просто шанс України, але й для світу, тому що те, що в світі відбувається, це в тому числі через social media, через ці cancel culture, через багато всіляких речей, ми, наприклад, там перестаємо визнавати біологічну правду, та, про ці гендери, про накладання, про всі ці складності, diversity і так далі, то ми віддаляємося іноді від там такої біологічної правди, від там фізичної правди, і не хочемо це визнавати, тому що хтось собі щось придумав і вважаємо, що він має право на це. І такий, це може такий трошки модерністський лозунг, та, типу, там, mm-hmm. ну, а ми ж живемо в епоху гіпермодерна. Так от в мене питання. А може це є шанс нам все ж таки подивитися, що ми трошки збилися на манівці, і можливо все ж таки оця ідея правди, яка десь є, і вона є об'єктивною, то ми можемо до неї вернутися в трошки зміненому форматі, і можливо Україна стане цим флагманом такого процесу. І це би було, я думаю, фантастично. Це моя така мрія. От про мрії ми говоримо. I have a dream, да. Так. Ну, ми цивілізуємося, до речі, в цьому сенсі, що ми можемо вести дискусії, так? Уже не просто пішов нахер. Власне, це добрина. Як тобі от оця історія з оцим кацапським зетом? Розробники анетики завжди, коли продають продукти, не мають якусь легенду, підтвердження, яке розкриває сенс логотипа, чому він саме такий. На твою думку, як спеціаліст, як могли Путіну пояснити от сенс цього Z, що це взагалі за латинський, у посконній, скрепній російській, раптом латинка виникла, і така латинка дуже різка, оцей Z і так далі.
Як ти думаєш, звідки це взялося і чому? Я, якщо чесно, про це сильно не думав. І тому я зараз буду на ходу вигадувати, щоб, можна так сказати, з приводу якості мого мислення. Розмишляємо, так. Так. Воно буде не сильно глибоким, тому що я йому не давав багато часу. Я думаю... Дивно, вибач, що ти про це не думав, до речі. Ну так, я, от, коли ти почав запитувати, так. Я такий, я про це не думав, думаю, трохи дивно. Так. От, я думаю, тут було кілька шарів. В логіки. Хтось проводив там якісь оці фотографії зі Штірліца з приводу цих позначок на німецькій там уніформі. Там вже було Штірліца. І мені здається, що якщо так по-чесному, то дійсно коріння ростуть звідкись звідти. Тобто певне наслідування оцієї логіки є. Тобто я думаю, що певний пієтет у того самого Путіна до фашизму все ж таки є, як мінімум, естетичний пієтет. Чисто візуально та естетично маєш. Же хто форму у них придумує, я забув. Хьюго Бос і так далі. Тобто я думаю, що є певне наслідування в цьому контексті, плюс задачі воно виконує добре. Тобто, яка задача? Ідентифікація елемента техніки на полі, воно візуально, яскраво, просто, повторювано і так далі. Тобто, з точки зору, наприклад, логотипа, оцей Z, я б сказав, якісна робота. Що це значить якісна? Тобто, її легко відтворити, вона візуально добре щитується, її здалека не переплутаєш, а це в бою дуже важливо. І так далі. Тобто, грубо кажучи, технічні параметри виконані. То, що латиниця, це, я думаю, бо кирилиця так не працює. Оце також ще одна така річ. Та? Тобто, і це завжди ми коли працюємо з естетикою, візуальною, з айдентикою, то ми завжди стикаємося з тим, що кирилиця, вона не є такою універсальною для щитування, для сприйняття, як кирилиця. Кирилиця, як латиниця. Та. Тобто, латиниця простіша, зрозуміліша і так далі. Тому, я думаю, вони пішли в тому напрямку. Тобто, такі прості символи, тому що там навіть є оце, навіть, я не знаю, це О чи нуль, тому що воно має таку форму, як нібито, навіть не знаю, як круг просто рівний, тобто в них ще був. Тобто це ще одна форма, яка також навіть до алфавіту не належить. Тому я думаю, вони шукали оці форми, там немає навіть лінійної логіки, так? Тобто, бо є Z, є V і є оцей круг, тобто це ні ноль, ні У, ой, ні О, а просто круг. Тому я думаю, вони йшли такою логікою, помітні, яскраві символи, які дозволяють ідентифікувати угрупування, і воно чисто випадково стало символом потім уже. Тобто вони, я думаю, не закладали в ту символьну логіку туди. Мені здається, це стало вірусно постфактом, і вони подумали, а чому б ні, давайте. Тобто... Ну, воно дуже палюване насправді, я не знаю, в принципі, з першого разу чути запах... Запах фашизму чути. Я думаю, власне, що воно порожнє, вони туди не сильно закладали, вони подумали, сойдет. Так. А потім виявилось, що це дійсно з паралелі з фашизмом. І вони думають, дійсно так, але там не було такої великої серйозної думки за тим. Вони просто використали чисто технічно такі елементи, які їм зручні, і не думали, що це дійде до такого розголосу, а потім вирішили вже постфактум використати. А так, ми цього не соромимося. Тобто вони, як завжди, всім, типу, ми цього не соромимося, і тому вже почали малювати ці зети кругом. Тобто, ти все таки думаєш, що вони не думали, коли креативщики? Якщо чесно, я думаю, що там не було креативної роботи, прям такої креативної роботи. Я думаю, це була така номенклатурна робота, тому що там нема ні логіки якоїсь, там, ні стрункості і так далі, що воно різнополярно. Що це комусь стало задачею, треба якось помаркувати. Ну як? І хтось, може, навіть не думав, але пам'ятаючи фільми про Штірліца, собі, так воно ж класно, так, от дуже красиво, давайте. Ну, тобто, грубо кажучи, воно було приблизно так, типу, таким нахрапом. Ви взяли прості такі об'єкти, елементи, кажу, мені оцей круг вивалюється з логіки, а коли щось вивалюється з логіки, то ми зразу розуміємо, що там було немає стільки ідеологічної канви, а якщо немає ідеологічної канви, то швидше за все це було, так, треба щось зробити, критерії отакі, це вроді підходить, давай. І знову за корупція, тобто бабло зняли і сильно не старалися. Типу того, мені так здається. Ну окей, так. На твою думку, хто зараз виграє інформаційну війну, Україна чи Росія? Залежить, в якій цільовій аудиторії.
Якщо глобальна цільова аудиторія. Глобальна світова, українська. Глобальна світова і українська цільова аудиторія виграємо ми. Угу. Російська цільова аудиторія виграють вони. Ну, там ніхто виграти не може, насправді, мені здається. Ні, може, вони там виграють. Ну, тобто ми ж бачимо... Ні, крім них ніхто виграти не може, мається на увазі. Ну, так, це логічно. Ну, так, власне, це ж йдеться про... Коли ми говоримо про повідомлення, то тут без цільових аудиторій, без стратегій також не розібратися. Так? Угу. Тому треба розуміти оцю елемент стратегування, і ми розуміємо, куди стратегує, грубо кажучи, російське суспільство. І воно стратегує в цю авторитаризм. Для них це зручно, тобто зручно так жити. І тому їм це дуже притаманно і зрозумілі ці повідомлення і ці параметри, вони їх з легкістю приймають. Крім того, що коли тебе вигнали, чи цивілізаційно вигнали зі світу, то ти хочеш гримнути дверима. Тому суспільство, я думаю, хоче гримнути дверима, і їм все складується, їм все добре. Вони навіть готові за це заплатити, бо це на рівні людини, мені здається, така доволі проста емоція – це образа. На весь світ. Тобто у Росії комплекс є образи великий, на весь світ, і тому вони такі, там пішли цей. От. І вони будуть готові за це платити. Тобто це таке рішення, яке деструктивне, і це дуже в російському характері, такому культурному характері. Якісь тенденції загрози в цьому є, от інформаційній війні для нас, на що би варто звернути увагу? Ну, от, наприклад, одна з тенденцій, то, що ти казав, це от збудження ненависті. Власне, я думаю, це основна і важлива загроза, бо я чую по радіо, я бачу це в Фейсбуці, я бачу це в телевізорі, це кругом. Тобто це домінуюча ідеологічна установка. І вона є, що цікаво, вона знову ж таки вірусна, її дуже легко підхопити і не дуже легко позбутися. Тобто, і оце, мені здається, та загроза, про яку нам треба думати. Я не кажу зараз проти неї працювати, тому що поки не сталося переломного моменту у війні, вона раціональна, повторюся. Та? Але з точки зору інтелектуальних прошарків, культурних прошарків, мені здається, про це вже треба прям алярмово думати і говорити. Розбирати і дивитися, як цю енергію можна буде в конструктив запакувати. Тому що поки що це суцільний деструктив, який, причому, дуже легко всередину вприскується, бо є навіть в біології таке поняття, що внутрішньогрупова агресія впадає, коли з'являється зовнішній ворог, і навпаки, коли з ним розібралися, росте внутрішньогрупова агресія. Та? Тобто, і оце важливо. Тобто ріст внутрішньогрупової агресії – це є біологічний процес, який нас чекає після перемоги. Другий день, точно. Так. І якщо ми цей запал ненависті не подолаємо, не трансформуємо в конструктив, в проєктив такий, в якусь проєктне мислення, в мріяння, в стратегії, мрія – це прекрасне слово, в стратегування, тоді нас чекають дуже проблемні часи. В вашому професійному середовищі ця тривога існує? Ви якось обговорюєте? Ні? Ні. Тобто такий, як ти, одиниця поки що, так? Ну, поки є такий я і там моє найближче коло. Тобто це, грубо кажучи, таке дуже дисидентська дійсно тусовка. І це там головним чином, там, наприклад, у мене є друг Сергій Данилов, нейробіолог, то він зі мною, ми про це з ним говоримо, ну, тому що він нейробіолог, він розуміє, як це працює в голові. Ну, і ми з ним про це говоримо, але всі на нас такі дивляться і трохи, хлопці, ви там собі щось біса гоните. Нейробіолог. От зараз всякі штучки з модного тепер нейромаркетингу існують. І вони ж близькі до методів пропаганди, насправді. Це ж продовження. Це зовсім, тут майже нічого немає про пропаганду. Це, грубо кажучи, біологія людини. Просто на рівні мозку. Тобто ми на рівні мозку розуміємо, що з людьми відбувається, до чого людина схильна через певні біологічні процеси. І те, що я говорив про, наприклад, внутрішньогрупову агресію, це є біологічний факт. Це не є якась там ідеологічна штука, просто вона, це пояснює ідеологію радше. Тобто біологія пояснює, як працює ідеологія. Ідеологія працює так. Тобто, наприклад, чому там зараз ми так сильно підтримуємо Зеленського, хоча там з точки зору, наприклад, тих самих раціо є дуже багато запитань, а що так сталося?
типу, чому ми такі не готові до війни, виявилися, та типу, от і так далі. Але ми його підтримуємо. Це біологічний процес. Тобто, з точки зору зовнішньої загрози, група завжди об'єднюється довкола лідера в ієрархії і об'єднюється. І потім, тільки коли загроза зникає, тоді група вже може спрямувати агресивність всередину групи. І вона так в основному і робить. І тому це знову ж таки біологічний процес. Ми це знаємо, це буде. І от питання, чи зможемо ми свідомо до цього підійти і зробити трошки інше спрямування цієї енергії. Тобто, думаєш, все-таки після війни ніхто нічого не забув і все згадається? Буде гірше. Буде гірше, ніж до війни. Тобто, от ми почнемо з'ясовувати, хто кому, який москаль. Ну, тобто, це, якщо ми Я говорю про владу зараз. Я говорю про проїзди влади. А влада, це ж просто вираз суспільних процесів. Так. Ми почнемо одне одного кидати камінням, а у владі там все буде ще гірше. Ну, тобто, там почнуться якісь жахливі процеси, які не ясно ще як закінчаться. А ще треба зважити на те, що дуже велика частина населення буде озброєна з посттравматичними і всілякими іншими розладами і агресивно налаштована. Що ми з цим будемо робити? Це катастрофа може бути. Тобто нас чекає така якби перемога, яка перетвориться в катастрофу. Якщо ми, повторюся, це не стосується масового населення. Якщо це інтелектуальні, культурні, релігійні, хоча, судячи з того, що зараз відбувається з релігійними елітами, я думаю, вони не здатні так помислити. Тобто, якщо ми не почнемо про це говорити і над цим працювати, то нас чекає великий фейерверк тут. План Маршалла може бути стриманням цього фейерверку, цього вибуху якогось? Може бути, звичайно, бо він може дати нам мрію цю. Але я боюся, щоб це не була просто така зовнішня мрія, яку ми по дорозі просто розкрадемо. Тому що якщо це не наша мрія, то ми цей план ми вміємо це робити, ми собі його креативно присвоїмо. Освоїмо і в результаті не побудуємо цю нову мрію, нову конструкцію. Оце є то важливе. Про що й будь, тому що ми зуміємо класно розікрати, і якщо ми класно це розкрадемо так креативно, як ми в принципі здатні це зробити, доволі швидко, я маю на увазі, і Захід побачить цей процес і зупинить це, а це також велика загроза, і закрутить нам гайки, то тоді запуститься та річ, про яку я говорю. Тобто може бути така хвиля, нам дадуть дуже багато грошей, ми такі клас, і почнемо тирити на цьому фоні, потім на цьому пересваримося, і Захід нам прикрутить гайки, і тоді Росія може вже вдруге, грубо кажучи, тобто вже через такий спосіб, через спосіб нашого самознищення. А це, ймовірно, повторюся, якщо не буде оцієї стратегічної думки, що ми будемо з тим робити. Тому що це, як завжди, коли ми входимо в епоху хаоса, то якщо ми розуміємо, в принципі, природу речей, більш-менш розуміємо природу речей, то ми бачимо ці варіативності. Ми можемо вистрілити як дуже добре в проджективу, в таке омріяне майбутнє, так і дуже погано. В повний колапс. Тобто, і ця можливість вона зберігається до цього часу. Тобто це такий хаотичний процес, де ми завжди ми або туди, або туди, або туди, або туди. Це такий Україна Шрёдінгера в даному випадку. Тобто ми в такому суперпозиції. І оця суперпозиція буде зберігатися, допоки ми не знайдемо відповіді на ці запитання. Я зараз скажу таке досить принизливе для нас, як для українців, питання, в тому сенсі, що ходять же розмови, що Захід хоче з нас зробити вітрину світу після цього всього, так? І чи нема надії, що Захід, знаючи, які ми глюпі діти, і оце в нас все почнеться, чи він зможе нас проконтролювати і нас вивести? Я боюся, це дещо хибна думка, що Заходу цікаво нас щось там кудись виводити в люди. Я думаю, що ні. Він якраз просто, він дуже сильно здивований тим, що ми оце виконали, як це російською, ісполнілі, з точки зору того, як це перформанс. Ісполнілі, хороше точне слово. Тим не ісполняють. Це неочікуваний перформанс з нашого боку, оце ми зараз зробили. І тільки тому вони нам почали допомагати. Тобто, моя думка тільки така. Тому немає ніякої такої фантазії, що тут вони збираються з нас робити цю вітрину. Я думаю, це хибна думка. Мені здається, що їм ця війна цікава в тому контексті, що вона виснажить Росію, наприклад, якщо ми говоримо про Штати, ще щось. Їм цікаво
цікаво з точки зору там можливо якоїсь там диверсифікації енергетичних стратегій, якихось там ще щось. Тобто ця війна цікава для багатьох, от, але точно не цікава в тому, щоб робити тут якесь хороше суспільство. Це ми тільки зацікавлені в цьому. Тобто, якщо ми впадемо типу до Росії, розвалимося і так далі, ну так ніж могла, так ніж могла. Тобто я не думаю, що Захід прям аж так сильно переживає. Він вже свої геополітичні бенефіти чи переваги з цієї війни бере і до кінця візьме відносно невеликим коштом, тобто, грубо кажучи, ослабити так Росію на геополітичному полі шляхом підтримки України, класна ідея, типу, ну чому б ні? Це мені так здається. Тобто все-таки це розмова не про правду, не про справедливість. З їхнього боку це про силу. А чиста геополітика. Звичайно, так. Тобто, і тому я ж кажу, що як для, бо справедливість, ну, я взагалі вважаю, що, от, наприклад, якщо б взяти правду і справедливість, вони хоч пов'язані дуже терміни, то справедливість це така трошки ефемерна річ, її в природі абсолютно не існує, так. А правда в природі існує. Угу. Оце важливо там відрізнити. Угу. Та? Тобто, бо, і тому я, наприклад, ну, мені складно говорити про справедливість, це для мене така етична категорія, яка ну, дуже така, вона маніпулятивна сильно. А правда, вона якраз солідна, на неї можна спертися. На правду можна спертися є, у вигляді нема, законів, та, наприклад, там, фізичних і так далі. Тому, якщо ми зуміємо цей дискурс запропонувати правди як цінності, то мені здається, ми і набудемо силу та, типу, в цьому геополітичному протистоянні. А зараз воно все дуже біологічно по силі формується. Тобто, ну, зараз геополітика, якби, ну, вони там говорять про колаборацію, і нібито так, з точки зору біології, колаборація і співпраця значно більш продуктивніша з точки зору розвитку популяції, ніж боротьба за силу, за силові впливи. Але тим не менше, поки що на політичному плані, як на мене, то домінує силовий підхід, аніж колабораційний. Ну, таке враження, здається, що в нас ніякого другого виходу немає, як дивитися в сторону, в бік ідеї Чучхе. Я тут не знайомий сильно. Тому ну, це тільки своїми силами, не, це ж Північна корейська філософія, типу Кім Ір Сеновська, це ідея Чучхе, що тільки своїми силами ми піднімемося, не звертаючи ні на кого і так далі. Ну, так, я би також так не говорив, тобто ми самостійно піднятися не можемо. Чому я говорю про ціннісну пропозицію? Тобто ми маємо знайти, це економічна парадигма. Чим торгувати? Я би так, ну, якщо так зовсім просто, нам треба знайти, чим торгувати. В цьому світі ми торгуємо, ну, якщо так, знову ж таки, згрубша ідеями, конструктами, концепціями. Це найбільш ліквідний зараз товар. Та, тобто, але що це значить? Це значить, наприклад, ну, на рівні технології. Тобто ми, ну, технологія – це, по суті, також ідея. Хтось спочатку придумав, потім придумав, як його втілити. Тобто ця ідея, вона дає додану вартість. Тобто оці конструкти доданої вартості, вони і є то, що можуть запропонувати. І от мені здається, правда, оця фокус на правду – це є нова оця конструкт доданої вартості, яку можна потім перетворити і роздробити. Наприклад, там в науці це легко дробиться на цілу низку пропозицій товарів, таких, ну, там в технологіях це ділиться на цілу низку товарів. В культурі це цікавий такий пласт, який можна пропонувати. Тобто ця річ розпадається на дуже багато таких сфер, де можна постворювати ціннісну пропозицію і доставити світові. І він з радістю купить, тому що це що таке ціну, як з цим з індійцями, до яких приїхали і обмінювали зеркальце. Ну, чому воно прикольне? Ну, воно прикольне, їм подобається. Вони готові золото віддавати. Золота багато. Тобто, в Заході багато золота. Ми бачимо надлишок там золота. Ну, це окрема там історія. От, ну, золото в лапках. От, відповідно, питання, на що вони його будуть готові обміняти? Що ми такого запропонуємо? Що їм видасться цивілізаційно цікавим, що їх розвине. І тут, тобто, ми не можемо бути автономні. Ми засадничо не автономні, але от якраз оця ціннісна пропозиція може змінити баланс сил в наш бік. Тому що якщо це у нас є, і це ми володіємо не територіально, і це важливо, тобто не захоплюючи наші території, це можна в нас забрати, а співпрацюючи з нами, можна це помножити. От якщо в такій логіці ми почнемо мислити, тоді, я думаю, нас чекає прямо фантастичне майбутнє.
А духом нашим ми можемо торгувати, це який зараз проявився? Ну, знову ж таки, дух, просто тут питання... Досить абстрактне, я розумію. Так, тут питання, що, ну, знову вертаємося, а що в цьому духу? Треба його декомпонувати, ну, тобто розібрати. Що цінного для мене в цьому духу? Тобто, як я його можу використати? Тому що от з цієї біологічної перспективи, як пояснюється економіка? Що ми мислимо, як Homo sapiens, і чому там мені подобається дружити з нейробіологами? Тому що ми мислимо так звано інтерактивно. Цінно. Тобто, що я з цим можу зробити? Ми сприймаємо світ через моделі взаємодії з ним на свою користь для виживання і розмноження. Якщо спростити взагалі принцип взаємодії людини зі світом. Та? От, відповідно, на нас дивляться, що я з нього можу поїміти. Ну, і давайте так, от я буду дуже спрощувати. Так. І відповідно, якщо я з духа можу поїміти, ну, як би це, боже, звучить, от, то мені цікаво, так що ж там такого? Що я можу? Можливо, так. Але... Стійкість і все. Але ну, стійкість, тут питання, а є такі загрози в світі, які вимагають такої стійкості, які ми зараз проявляємо тут для, ну, там, наприклад, от сидить хіпстер в LA і п'є свій фрапучино, типу, і так далі. Йому треба стійкість? Я, наприклад, не бачу це як цінність, бо, знову ж таки, як я мислю? Я мислю як маркетолог, та? Тобто, що це значить? Це значить, що ми повинні мислити контекстами цільової аудиторії, потребами цільової аудиторії, які є суб'єктивні, виходячи їхньої, типу, їхнього життя. Тобто, як він дивиться на своє середовище. І стійкість йому, в принципі, не потрібна. У нього немає таких викликів. Сучасна економіка, особливо в розвинених країнах, настільки убезпечила життя, що питання стійкості відпадає само по собі. Тобто стійким не треба бути. Це нам треба бути, але ми, перепрошую, на кордоні цивілізованого світу. Тобто це ми зараз прямо фізично стикаємося з наслідками нецивілізованості. Тобто що значить, якщо ми самі не цивілізовані, що значить, що відбудеться? Може відбутися отака біда, війна може відбутися. А для них цього виклика немає. Тобто ця стійкість для них так само, як брейвері, для них, як на мене, та це типу як... Щось не зовсім зрозуміла історія, та? От, бо я не зрозумію, як я з цього можу зараз конвертувати. Тобто, як я стану з цього багатшим, більш забезпеченим, більш задоволеним. Тобто, треба зрозуміти з перспективи нашої цільової аудиторії, а це хто головним чином? Давайте Штати, так, щоб спростити. Mm-hmm. Наша головна цільова аудиторія – це Штати, можливо, Китай, але я тут сумніваюся, що ми зможемо на кроскультурному рівні запропонувати якусь пропозицію зі Штатами і Західним світом легше. Так от, з перспективи Штатів Західного світу, подивитися на нашу пропозицію. І отут питання, що їм буде затребувано? Це попит і пропозиція. Та? Тобто, що ми зможемо таке згенерувати, що їм потенційно може бути потрібне? І, наприклад, знову ж таки, якщо правда, ми зараз бачимо на дипломатичному фоні, стає потрібною, правда стає потрібною дуже багато де. Наприклад, от я зараз займаюся якраз там з цим ментальним здоров'ям, і є проблема пандемії ментальних хвороб. Та? Тобто ми заходимо в еру, де і в Штатах там депресія, як це скайрокетинг, як перекласти, не зовсім розумію, б'є рекорди за всі часи. Та? Тобто, а там питання знову правди, навіть внутрішньої такої психологічної правди. Це важливе, складне запитання. Наприклад, це цінно, як на мене. Та? Тобто, тому конструкт правди для мене звучить більш ціннісним, ніж той дух, яким ми переважно пишаємо. Тобто ті речі, якими ми пишаємося, наприклад, в контексті війни, ну, для Заходу, мені здається, але це повторюється тільки моя перспектива, це я так собі думаю вголос, мені здається, що вони не є релевантними, не є затребуваними. А відповідно, якщо людина це не затребувана, вона не розуміє, що вона може взяти з цим зробити, то вона це не купить, вона не заплатить за це added value, додані гроші. Ну, хіпстер, який сидить в LA, так, який буде знати, що от був такий, є такий приклад у світі, так. Він стане менш невротичним, він сам по собі ні. Далі буде від депресії і так далі. Тобто, як зв'язана, стійки? Дивіться, навіть тут дивитися в логіці. Як приклад. Ні, от я про це. Тобто, грубо кажучи, для нього наша ситуація абсолютно нерелевантна. Він дивиться як кіно. Ну, тобто, бо, знову ж таки, що важливо з точки зору там маркетингу чи нейробіології? Я розумію щось, або якщо я це можу аплікувати до себе. А він сидить, пташки цвірінькають, пальми хитаються. Де та війна? Війна,
це кіно, це класне кіно. І Брейвері там мені як просто як інтересна історія, вона типу цікава. А в своєму житті я не бачу, куди його застосувати. Воно не попадає на мою модель реальності. Тобто я його, ну, воно зовсім не так. Відповідно, нам, і чому я кажу, що це нам так здається, що ми самому цією війною і так далі, що ми змусимося, їм просто дуже цікаво. Тобто це надзвичайно, що хтось там вмирає, нема нічого більш магнетичного, ну, так, ніж отака загроза. Типу, але вона десь там все ж таки, вона кудись винесена. Люди співпереживають, це правда, тому що це дуже яскрава картинка. Це як жартують, типу, в мемчики ходять по там тіктоках, та, що, типу, ой, там люди один одного вбивають. Не, ну, всі один одного вбивають, це білі цього разу. І типу, я зриваю, чому? Тому що білі – це я. Ну, тобто, я білий, о, це мене вже стосується, так? Тобто, і тому вони такі прикуті, що це там вбивають одне одного білі люди, які нібито схожі на мене. Але на цьому схожість закінчується. Ну, тобто, що просто білі вбивають одне одного. Та? От. Але з точки зору ситуативності, ну, його доцільності, інструментарії, які він в житті використовує, і нашої пропозиції, то ми даємо йому якусь таку річ, яку він просто падає, він не знає, що з нею робити. Ну, якийсь там гаєчний ключ, а він навіть не знає, що це таке. Типу, от. Тому це брейвері, або цей дух там, чи ще якийсь, він корисний тим, хто буде знати, що з цим робити. Наприклад, я там не знаю, тим самим афганцям може бути корисним, чи там, ну, хто, тобто, ізраїльтянам може бути корисним. Але це маленький ринок. Ну, типу, Ізраїль – це дуже маленький для нас ринок. Ми не зможемо свою концепцію там так продати. А західний світ, я боюсь, він не купиться. Але це, знову ж таки, це цікава дискусія. Я, от про це я би говорив. Що ми можемо туди продати? І це прямо дуже вартує про це поговорити. Я би робив дослідження окремі. От знову ж таки, якщо там держава зараз робить такі класні кроки, то я би йшов, досліджував ринок. Типу, які затребувані там глобальні категорії, та, типу, про що можна говорити. Наприклад, я говорю про психічне здоров'я, і концепція правди мені в психічному здоров'ї дуже лягає. І на Україні зараз буде величезна проблема з психічним здоров'ям. Ми будемо наступним полігоном по психічному здоров'ю. Я думаю, що це дасть нам так само величезний поштовх вперед. Ми зможемо дуже попрацювати. Але давайте програмувати, давайте думати на рівні держави, що ми будемо зараз робити з психічним здоров'ям. І думати наперед. І потім продавати туди, тому що психічне здоров'я, проблеми з цим тут. Окей, в нас буде ПТСР, а в них буде депресія, anxiety, там і інші mental disorders, типу, але ми ж можемо з цим працювати, ми зможемо придумати ці інструменти і їм туди їх продавати. В нас буде тут полігон випробування. О, клас, можна про це говорити? Давайте про це поговоримо, давайте сконструюємо цю модель. Ну, пояснимо, як так виходить, що в 21 столітті, де у кожного майже є гаджет з доступом до культурних скарбів всього світу, будь-то музеї, будь-що, ну, люба інформація, але будь-яка інформація. І як можна в цей же момент зробити з десятка мільйонів людей, кінчених відбитих нацистів, які борються зараз і вірять в те, що вони з нацистом воюють? Це супермайстерність їхніх от... Ні, це природа людини. Знову ж таки, біологія, нейробіологія, банальна, проста нейробіологія. Так можна зробити з усіма, включно з нами. І, власне, чому мені ще не подобається знелюднення, тому що, якщо би перемістити, наприклад, тут взяти там 1 мільйон українців і перемістити, рівно дистрибутувати серед російського населення, помурижити їх там років 30 і потім зробити, як це, замір соціологічний, культурологічний, отримаємо приблизно ту саму картинку, яку ми маємо в середньому по Росії. Тому оця фантазія, що ми сильно відрізняємося, і тому ми на засадничому рівні сильно відрізняємося, я би її не робив. Ми однакові люди, бо люди діють дуже часто, це якраз така нейробіологічна перспектива, люди діють головним чином відносно контексту, в якому вони існують. Так от, що це значить? Це значить, що людина схильна не сильно морочитися в пошуках правди. Та, знову, тому що це складно. І це як цей засновник інтернету якось це сказав. Це зусилля. Так, власне. Каже, я придумав інтернет як доступ до всіх знань типу світу, а люди там в основному порно дивляться. Та? Тобто, і це важлива історія. І вона не тільки росіян стосується. Тобто, це є, чим зростає когнітивне навантаження, то зменшується бажання діяти. Тобто, це дуже важливо. Тобто, чим складніший концепт, тим я менше хочу з ним взаємодіяти. Це є нормально. Це люди діють нормально. Нічого тут дивного немає.
І їм швидше і легше фастфуд, так званий. Угу. Це є отут, є канал, я його з'їв. Якщо я його їм регулярно, у мене виникає звичка, нейронний зв'язок. Нейронний зв'язок руйнувати доволі складно. Якщо я це як м'язо. Якщо я натреную типу м'яз, то він, звичайно, потім в мене дряхліє з часом, якщо я його не використовую. Але я ж його весь час використовую. Угу. Відповідно, у мене цей м'яз пропаганди дуже сильно прокачаний. У людей, в росіян дуже сильно прокачаний цей м'яз пропаганди. Кого-небудь помістив в цей бульйон, він стане таким же ж через певний період часу. Не треба вигадувати, що ми тут якісь там супер особливі. І йти в інтернет шукати, для цього є специфічні викривлення. Наприклад, науковці ними володіють. Та? Типу, це викривлення просто специфічні реакції мозку. Це мені так цікаво, а за це відповідають певні структури. Мені настільки цікаво, що я готовий витрачати калорії. Тобто це банально, дивіться, мозок жере скотина дуже багато енергії. Він найбільше з органу відносно своєї садить батарею. Відповідно, думати еволюційно було дуже загрозливо. Весь час думати помреш з голоду. Тобто він глюкозу там валить, ну типу зжирає дуже-дуже активно. Відповідно, це нормальний еволюційно виправданий механізм не думати там, де можна. Відповідно, якщо я можу не думати, де шукати інформацію про Україну, мені її доставляють. Чому так важливо? Дистрибуція, рітейл і так далі, бо це доставлення продукту до досяжної. І ті продукти продаються найкраще, які не найкращі, а які найближче. Дивіться, це дуже важливо, бо люди кажуть, ні, я вибираю найкращі продукти. Ніфіга, ви вибираєте найближчі продукти. Mm-hmm. Ну, типу, бо до них треба найменше зусиль. Mm-hmm. І найпопулярніші продукти. Чому? Тому що до них треба найменше когнітивних зусиль. Mm-hmm. Фізичні і когнітивні зусилля, вони майже однаково трактуються нашим мозком. Тобто, іти і думати, це ну, приблизно, це навантаження, яке треба мінімізувати з точки зору виживання. Мені треба зберігати енергію. Тому росіяни, нормальні Homo sapiens, поводяться абсолютно predictable, так би мовити, передбачувано згідно нейробіології. Тому це дуже легко сказати, чому вони такі. Тобто, і повторюся, і в цьому і лежить загроза, що ми можемо їх повторити. Тобто, і в цьому лежить ця загроза, що якщо ми заразимося бацилою цієї масової істерії і масової ненависті, ми можемо повторити цю історію дуже легко. Це нічого складного. І є така книжка «Благоволітельниця», я, на жаль, забув автора, який описує процес який описує процес, як можна стати з звичайного інтелектуала, навіть як можна стати есесівцем, як цей процес відбувається, mm-hmm. переродження твого я. Та? Типу, і мені здається, що це якраз дуже видно. Добрі, адекватні,